На проведення чемпіонату України з фехтування на шпагах серед кадетів разом із Хмельницьким претендували також Київ і Харків. Наш обласний центр, розповів головний суддя змагань, обрали не дарма. У нього вже був досвід проведення вітчизняних змагань. Зокрема, 4 роки поспіль Хмельницький приймав всеукраїнські турніри з фехтування серед дітей віком до 13 років. Я думаю, що ми отримали на протязі цих попередніх 4 років гарні оцінки проведення цих дитячих всеукраїнських ліг. Змагання за весь час проводились гарно. На сьогоднішній день критерієм в проведенні змагань є кілька складових. Це праця суддівської колегії, організація змагань, ну і призовий фонд для дітей. Фехтувальні бої ведуться одночасно на 8 доріжках. Серед тих, хто вже прийняли виклик, і шпажисти Хмельниччини. Тож на спілкування в них зовсім немає часу. А от харків'янин Іван в очікуванні, для нього змагання ще не розпочалися. Мені на душі так важко. Я хотів би дуже зайняти перше місце, але я думаю, що в мене нічого не вийде. Я займаюся фехтуванням один рік. Я з моїм другом Олександром дуже боліємо за наших товаришів. Команда Закарпаття вже стартувала на чемпіонаті. За неї вболіває заслужений тренер України з фехтування Анатолій Герей з Ужгороду. Він – наставник учасника 31-х літніх Олімпійських ігор у Ріо Анатолія Герея. Тренер запевняє, у його команді є ймовірні претенденти на поїздку на чемпіонат Європи. Зараз на доріжці фехтує Беляєв Дмитро, який претендує в збірну України в цьому, всій віковій категорії. Ну, побачимо, після цих змагань буде ясно, чи поїде, чи не поїде на чемпіонат Європи. У другий день чемпіонату за шпаги візьмуться дівчата. До цього вже готується Олександра Лазоренко. Дівчина фехтує більше 3 років. Розповіла, за цей час багато чому навчилася і досягла. Завдяки ньому я побувала в різних країнах, як у Польщі, Румунії, Словакії, Венгрії. І також це мені дало багато можливостей, наприклад, в Будапешті. Я зайняла 2 місце і виграла планшет. На той час, який ще не був в Україні, він був дорогий і модний. На дитячих лігах в Україні я також займала призові місця. Переможця чемпіонату України з фехтування на шпагах серед кадетів визначатимуть за офіційними міжнародними правилами. Тут в групах зараз йдуть груповий тур. Кожна група складає 7 учасників і вони фехтують до 5 уколів. Після цього здаються документи в суддівську колегію, іде підрахування, скільки боїв виграно, скільки уколів нанесено, скільки уколів получено. На основі цього робиться загальний рейтинг, і перші 64 чоловіка проходять далі в змагання. І вже далі вони змагаються на 15 уколів. Чемпіонат України з фехтування в Хмельницькому триватиме 3 дні. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.